наша Україна повинна мати корені, а ці корені, звичайно, в мові. Це починається все з мови. Це ось недаремно ми написали ці слова «мова» – життя нашого основа. Це життя нашої України, життя нашої нації. І я хочу зачитати зараз вам слова Ліни Костенко. «Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову». Тому дуже б хотілося, щоб у нас ніхто ніколи не відібрав нашу мову, українську, красиву, милозвучну. Ми її дуже любимо, і тоді буде стояти наша держава, буде вільна, незалежна. Так хочеться, ми всі про це мріємо. І я думаю, що так воно і буде. Повинні плекати, берегти, любити, працювати над цим і говорити українською мовою більше. Кажуть, ті люди вчиняють злочин. Не ті, хто не знають української мови, а ті, хто знають, але не говорять нею. Ще хочу слова красиві зачитати Ліни Костенко. «Слова росли із ґрунту, мов жито. Добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята. І кров'ю предків тяжко пурпурова». В цьому році до цієї акції долучаються і інші країни, не тільки Україна. Долучаються Польща, Австрія і Китай. Тому, я думаю, ми з вами сьогодні присутні на такому історичному, на такій історичній події. І особливо, коли в нас на Україні такі тяжкі, важкі часи. Я думаю, що це є один із способів також нам з вами об'єднуватися, відстоювати незалежність нашої України, відстоювати свободу на нашій красивій, чудовій землі. Я вам дуже дякую всім, хто долучився до цієї акції. Бажаю вам всім успіхів. Україна – вільна, незалежна країна. Про неї складено багато поезії і пісень. Українська мова і пісня линуть до самого серця, бо ж пісня – це душа народу. Пісню «Новий день над Україною» виконує учень 5 А класу Обарас Антон. Знову сонце ласкаве, промінь свій посилає, і степами долина, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жаю розпіва, а з карпатського літа лине голос трепіти. Це то є Україна, наша пісня жива. Знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята,
біле личко червоніє, недовго дівчата, до полуння те зав'яне, брови полинять, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспіває буковиди чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться. Обоє раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. І не в однім у тім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано, дуже, страх погано у цій пустині пропадать, а ще поганче на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо й тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе молоді дитина красується, любується на всю Україну, а понад ними зеленіють широкі села, а у селах у веселах і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського на Україні. Слово надається вчительці української мови та літератури Толочко Ользі Андріївні. Мене вгортають приємні почуття, хвилювання. Адже сьогодні, у цей святковий день, зібралися небайдужі шанувальники рідного слова, рідної мови. Адже слово у житті людини має велике значення. Словом можна підняти настрій, словом можна надихнути на нові творчі звершення. Словом можна і поранити душу. Грецький філософ Сократ сказав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Отож, через слово ми бачимо і людину. Мова у житті кожного народу – це дорогоцінний скарб. І ми повинні берегти, плекати нашу рідну мову. Мова, як і народ, не зникне ніколи. З цього приводу відомий український поет Василь Симоненко сказав: «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд». Отож, мову нам, дорогоцінний скарб, який передали нам наші предки, ми повинні берегти, плекати. Ми починаємо диктант. Добрий день. Будь ласка, спочатку послухайте увесь текст диктанту. Диктант має назву таку: «Радіо диктанту національної єдності, національної єдності 15 років. Щороку 9 листопада, уважно прислухаючись до голосу Українського радіо, пишуть диктант люди різного соціального статусу і віку. Послухайте наступне речення. А потім, окрім самих робіт, насилають іще й листи. Записуємо. А потім, окрім самих робіт,
надсилають іще й листи. Мені хотілося написати диктант, але цього дня мусив пасти череду. Розповідає 13-літній Андрій Власенко з Черкащини і додає. Що ж, я причепив приймач за гілку і писав на пасовище. А потім, повернувшись додому, переніс написане з чернетки на чистовик. І хоч раніше текст писали пером, останнє півстоліття кульковою ручкою, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, диктант усе одно єднатиме нас. Бажаю усім успіхів, дякую, диктант завершено. Знаешь украинскую мову и не разговариваешь ей. Так, погадаю. Это озвучение. Я разговариваю украинскую мову. Я такая офицерная. Старанно писала, еще замазал. Так, ну от, шановні батьки, дорогі учні наші, поважні гості, вчителі, ось і написаний нами диктант, так, української єдності. Ну що, дітки, четвертий клас, я хочу вас запитати, справились ми написати? Не дуже, ви так хотіли, так мріяли його писати, і трошечки десь тут у вас не всіх вийшло до кінця, так? Але ви молодці. Вам сподобалось писати диктант? Ні. Сподобалось? Так. А хто це плаче? А ну розкажи, чого ти плачеш? Не встигли. Ну нічого, ви ж готуєтеся вже до дорослого життя, я думаю, будете встигати. Так, шановні наші вчителі, справились з завданням, як ви гадаєте? Вважаєте себе грамотними? Гарно знаєте українську мову. Діти, старшокласники, як ви справилися? А наші шановні батьки, хтось мріє на українське радіо послати свою роботу? Може, готовий? Адже, на мою думку, повинен кожен українець писати цей диктант, адже вони єднаються. І є такі слова чудові, чужу мову ми можемо вивчати місяць, рік, два роки, а свою мову ми вивчаємо все своє життя. Піднімає наш патріотичний дух як воїнів і все, що зв'язано з творчістю, з письменністю. Ну, я лично дуже-дуже радий цьому сприяти і в цьому участвувати. Я хочу їй показати, як треба робити. Як вам далося? Важкий диктант. Для дітей дуже важкий. Це не дитячий диктант. Я хочу сказати, на сьогодні, як ніколи, потрібно, щоб була консолідація, і щоб це слово нас об'єднало і підняло на велич. І це, щоб зрозумів в першу чергу, усі перші особи країн світу. Тоді буде мир, тоді буде злагода, тоді буде порозуміння, тоді буде консолідація. І тоді на такий захід, як диктант, будуть приходити не такі кількості, а будуть чекати черги на вулиці біля школи.